Кількість інфікувань коронавірусом в Україні стрімко зростає. Лише в Одеській області минулої доби зареєстрували 534 нові випадки. За даними Мінохорони здоров'я, 18 січня від ускладнень хвороби померли 5 осіб. Одужали 439 пацієнтів. Завантаженість лікарень у регіоні наразі на цілком прийнятному рівні. 21,5% ліжок зайняті. Щодо вакцинальної кампанії. Перше щеплення за добу отримав 2091 житель регіону. Ще 2329 осіб завершили курс. Також 55 людей зі слабким імунітетом отримали додаткову дозу. А ось третю бустерну отримали 593 жителі Одеської області.